Вітаю в ефірі «Бекстейдж особистості», гість програми, заслужений артист України, актор Національного театру імені Марії Зеньковецької Олександр Нурчук. Олександр Нурчук народився 26 березня 1978 року. Заслужений артист України, актор театру і кіно. Закінчив Київський інститут театрального мистецтва імені Івана Карпенка Карого. Із 1999 року актор театру імені Марії Зеньковецької. У творчому доробку понад 80 ролей в театрі та кіно. Вітаю. Доброго дня. Якби для вашого представлення потрібно було обрати три ролі візитки, що б це було? Що б обрали? Це було б щось дуже свіже, чи все ж таки з того вже добре відіграно? Ну, щось може свіжого, щось може з добре відіграного, не знаю. Я дуже любив виставу «Державна зрада» по Лапіці. Я грав Шевченка. Дуже хороша була вистава, на мою думку. Думаю, що ця роль, напевно. З останніх, ну, я б, напевно, туди додав «Сатисфакцію», «Шейлок». Це за «Венеційським купцем» Шекспіра. Чим зачепила роль? А воно такою якоюсь багатогранністю зачепила. Там немає такого, щоб от щось таке конкретне. Там різні такі вкраплення, і вони, ну, як для мене, для актора, були всі різні цікаві. І третя? І третя. Важко зорієнтуватися, тому що за 20 з лишнім років було дуже багато вже зроблено. Я ніколи не кажу зіграно, бо це зроблено. Це труд і досить такий клопіткий, важкий труд над кожною роботою. Не мені всі дорогі. А, до речі, третя роль. Я її назву. Я перечислив сюди «Зорі» на «Варшавську мелодію». Я грав Вітика. І граю досі цю роль, вона йде на камерній сцені, ця вистава. Неочікувано, чому її? Вона дуже мені близька, ця робота. Я дуже відчуваю цей персонаж, може, з якихось таких особистих спогадів, теплих. Не знаю, ну, мені було що підкласти, от коли я працював на цій. З особистого досвіду? Так, з особистого досвіду. Окей, тоді вже 100% треба переглянути, щоб дізнатись більше про вас. Якщо говорити про любові захоплення, спочатку було захоплення до кіно чи до театру? Починаючи з юності, з дитячих років. З дитячих років дуже хотілося в кіно. Оце я пам'ятаю, як зараз, я чогось, я навіть згадую це часом. Я ще таким малим хлопчиною, я весь час чогось позиціонувався до з кадром, з кіном, щось, я не знаю чого. Ну, тільки кіновибір був невеликий, і та й не було на чому його переглядати. Ну, що тоді, ми мали оцю всю радянщину, це все на купу, більше ж нічого такого не було. І все одно я там якось потім на фоні, я якось з хлопцями там вибудовував якісь такі батальні сцени, щось сам я таке придумував, там не просто якісь войнушки побігати, а от щось таке вже таке глобальне я любив робити. Шкода, що я не мав на що це зафіксувати тоді на той час, але не знаю, от я щось там себе в цьому бачив. Хоча потім був в школі драмгурток і все таке. В якій атмосфері росли? Ваші батьки мають відношення до творчості? Мої батьки не мають відношення до творчості, але батька – сестра актриса. Тобто вони це вже нормально сприймали, що вам це подобається? Якби батько мій вибір ніколи нормально не сприймав. Мене мама нормально сприймала мій вибір, а батько, він допоки мене не побачив в кіно, він вважав, що я займаюся чимось несерйозним. А батько чим займається? Він має свій бізнес, він людина така, бізнесовий такий чоловік, а він на це так дивився, так як на мале пиво завжди, так якось. А зачіпало вас тоді? Мене дуже це зачіпало, бо я якось, я все життя намагався їм довести, що я от. Мені колись таку фразу сказав, дуже таку дивну. Я кажу, тату, ну а чого ти ніколи? Мама, кажу, їздить там на дипломи в Карпенка Карого. Мама там приїздила сюди на мої прем'єри в театр, бо я вже працював. Ну чому ти ніколи не? А він мені сказав таку фразу: будеш таким відомим, як Луї де Фінес, тоді приїдуть. З чого саме Луї де Фінес? Неясна така історія. Може, його улюблений актор? Ну, я ще якось його запитаю. Напевно. Але він дуже емоційно по-своєму так сприйняв мої роботи в кіно. Ну, це для нього було таке. Це для нього була така гордість. Це направду, він же коли побачив мене на екрані. Коли підійшов до вас? Чи це зателефонував? Він так, він стримувався. Він нічого мені не говорив до того моменту, коли мені
дали звання заслужений артист України. А це трапилося якраз на День Незалежності. Ми були у відпустці, я був вдома якраз в батьків. І оце зранку я йому сказав цю новину, і він так пішов, взяв пляшку коньяку, танку, посадив мене і каже: «Я тобою горжусь». А мені це було, в мене аж зараз таке ж мурашки по шкірі, мені це було настільки приємно, що ну, від нього це почути, це для мене такий, ну, дуже показник. Багато було треба часу, але багато все треба ж таки було часу, відбулося, щоб довести, що так. Да. А мама підтримувала? Мама завжди підтримувала. Мама завжди підтримувала. Хоча вона хотіла, щоб я був медиком, хірургом, власне. Класика, мені здається, ну, таке. Батько дуже хотів, щоб я був військовим. Він дуже хотів, щоб я був військовим. А давили на вас, коли обирати професію? Ні, не було такого. Були розмови. Тобто вони якось так пробували підвести мене там до вибору. А щоб там казали, що бо ти мусиш, бо ми інакше тобі не допоможемо. Ні, такого не було ніколи. А ви одна дитина чи у вас є брати сестри? У мене є сестричка молодша за мене на 7 років. То відігрались на ній батьки чи ні? Ні, навпаки. Ну так, в міру часу того, в міру тої епохи, на мені було дуже багато покладено всіляких таких хатніх справ. Старший. Росли ми в селі, я старший, і батьки по роботам своїм. В мої ці всі відповідальності входило там обійти хазяйство, все, все як має бути. Тобто я знаю, що це таке, я знаю цю роботу, тобто я ніколи не відносився до цього так зверху. Я знаю, як це робити, я з цим справлявся, я з цим справляюсь, коли треба. Тобто. А сестричка, то вона така, ну, у нас була трагедія в сім'ї. У мене був брат, він загинув молодший. Вже після нього народилась вона. І ну, вони вже так, вони її вже так, ну, бо то така вже бажана дуже була дитинка, і так її. Ну і вона там, дякувати Богу, там біля батьків, вона їм там допомагає, вона вже сім'ю свою має, все, тобто все добре. Про те, як далі формувалось, так? Закінчували школу, і потрібно було обирати вуз. Так. І то одразу був такий топ, хочу в Карпенка Карго і все? Ну так. Я чогось так вирішив, що я дуже. Тобто, хочу, ну, мене... і буду, так? Так, я такий, я був такий, ну, овен за гороскопом, я впертий дуже. Мені подобалось займатися в драмгуртку. На відміну від своїх однокласників, тоді це таке було, ну, таке. Примусово добровільне. Зазорненьке таке. Хтось ходив туди тільки тому, що забирали вчителі з інших уроків, можна було там відсачкуватися собі. Мені подобалось, і це бачила вчителька наша Владислава Семенівна української мови і літератури, яка організувала цей драмгурток в школі, бо до неї цього не було. І вона, напевно, побачила в мені щось таке, бо вона мене весь час брала на головні ролі в свої ці постановки. А, тобто ви вже зіркою були фактично ще шкільних часів. Я не знаю, ми брали на район перші місця, на область перші місця вже з тим, що ми показували. Там вона завжди брала якийсь матеріал, приурочений до якоїсь конкретної події, там, чи то там День Перемоги, чи то щось таке, чи то навіть вертеп якийсь там, ну, до Різдва, так, таке всяке. Ну, тобто. І це, напевно, сформувало вже якийсь такий мій вибір. Хоча я дуже довго сумнівався. Я такий взагалі, я і досі сумніваюся. В мене виходить якась робота, на виході вже я все одно сумніваюся. У мене навіть часами такі крамольні думки приходять, думаю, може це все закинути, може це не моє досі, може це треба поміняти. Ну, то, а після оплесків в залі проходить? У мене дуже страшна самокритика, ну, насправді я дуже такий критичний чоловік. Чоловік батькової сестри Степан Карпович, вони разом працювали в театрі, він мені підібрав програму, він допоміг мені з програмою, з вибором. Далі я вчив все сам. Тобто він не мав часу так дуже на мене. Єдиний раз я приїхав в Хмельницький драмтеатр, він зі мною попрацював раз, навіть не на сцені, на фоє театру. Сказав: «Я думаю, ти зможеш». Це дало таку віру? Це дало віру. Це дало віру, причому якась така дивна вийшла ситуація. Я коли поступав, дуже був великий конкурс, ну, на той час. Там і зараз великий конкурс, тоді був дуже великий конкурс. Мені здається, що чоловікам легше туди потрапити, ніж жінкам. Так, у нас якось так було тоді на місце щось 80 дівчат, а хлопців було 60 з чимось на місце, коли я поступав. Але набирались тоді два курси. Тоді ще російський курс. Набирала Ірина Олександрівна Молостова український курс. І набирав Рушковський. І я якось так
видно, педагоги до останнього сумнівалися, бо вони щось так мене з екзамену в екзамен так висмикували, мене висмикували, вже так під занавес, так раз зарахували. І я коли побачив своє прізвище на вступниках, на цих вивісили там на фоє, я, чесно кажучи, був дуже здивований. Бо я щось так вже всередині вступних, в мене якесь таке з'явилося. Напевно, піду я відслужу тихенько армію, а потім, як Бог дасть, так і буде. Щось воно, думаю, якесь таке засерйозне. Все, хлопці поприїздили такі після педагогічних інститутів, вже хтось поприїжджав після театральних училищ. Тож дуже багато з Поплавського поступали тоді, після якогось там першого-другого курсу. Я навіть багатьох знаю до сих пір. Про ті роки навчання, так? Як вони прийшли? Чи давали головні ролі, чи була конкуренція? На курсі? Бурхливо пройшли 4 роки, дуже бурхливо, є що згадати, по великому рахунку нема що розказати так дуже, бо не все їй можна розказувати. От, по-різному було. На курсі було по-різному, ну як на кожному курсі, кожен педагог має своїх якихось улюбленців, своїх неулюбленців. Скільки вигнали? 5 чоловік за 4 роки навчання. Так. Пішли. Було бажання залишитись у столиці? Тобто, якщо обираєш найкращий вуз, хочеться і там і залишити. Це для мене таке питання трохи, я його завжди називаю, особистого характеру. Бо таке було нерозділене кохання. Я тікав, я зараз розумію, що я тікав від себе ж тікав. Ну, бо ти ж від себе ніколи не втечеш, куди б ти не забирався. От, мені пророкували театр Франка. Мій викладач по сценові Євгенія Олександрівна Гулякіна, зараз теж педагог, має свої курси. Вона дуже хотіла, щоб я працював в театрі Франка. І вона казала: Сашко, я все зроблю для того, бо це вам треба от на такій сцені. От. І в нас же вже не було тоді ніяких скерувань, коли ми випускалися. Летіть куди хочете. У нас весь курс практично залишився в Києві. Одного хлопця забрали в Кіровоград на той час. Мене туди теж запрошували, я не захотів туди їхати. Зрозуміло, то не столиця. А одного разу у нас останній рік пари по майстерності актора відбувалися таким чином, що нам на кожну пару ставили раз в тиждень. Ставили ще тоді відеомагнітофон, екран, телевізор, і нам показували запис вистави «Заїжджую в Київ». Тобто, які театри не заїздили до Києва, їх знімали для акторів, для студентів Карпенка. Ми багато вистав переглянули, це попри те все, що ми переглянули безліч театрів, які приїздили безпосередньо, тому що нас пускали студентів десь туди на гальорку, на верхі. Ми бачили і Лінкоми, і Стуру, ну, багато передивилися. І ми мали можливість бути на практиці, сидіти на репетиціях театру Франка, Лівого берега, Лесі Українки. Тобто, ну, ми так трошки це. Розуміли рівень. Розуміли рівень, розуміли, що нас чекає, як далі, що куди. І раптом раз я побачив театр імені Марії Заньковецької. Вони грали в театрі Франка на гастролях виставу «Наталка Полтавка». Ще той їхній, той золотий склад, ЗАГС, Тригун, ці виходи з залу, це спілкування з глядачем. Я такий сижу, як заворожений, дивлюся. Це моє, я хочу туди. І Гулякіна. Сашко, ну дивіться, всі ваші однокурсники вже оприділилися, ви щось так ходите, нічого не кажете. Я кажу: Євгеній Олександр, я хочу до Львова. Він каже: Саш, ну я не знаю, у них своя студія, вони мають свій резерв, вони в себе виховують своїх студентів там, ну хіба може, каже, львівський тюг. Ну і так розмова закінчилась на тому рівні. І тут раптом мені прибігає, хтось мене в гуртожитку там кличе, я на 7-му поверсі жив. Кажуть: ідіть, вас там ваш педагог до телефону внизу на вахті. І я прибігаю в Гулякіна. Сашенька, я вас вітаю, ви поїдете на прослуховування до театру імені Марії Заньковецької. Тодішній ректор Пилипчук, її чоловік, Ростислав Ярославович, він був тут у Львові на якійсь конференції. І він так Стригуну сказав, каже: у мене хлопчина є, Федор Миколайович, дуже хочу вас працювати. Він каже: так хай приїду, я його подивлюсь. У Заньковецької хлопцями не розкидуються. І так я приїхав. Так мене подивились і так мене лишили тут. Але знову ж таки, чому не Київ? Я не знаю. Мені здається, навіть більше не якісь такі особисті справи. Мені здається, що більше від недосвіду. Все-таки треба досвід було мати вже
певний рівень, щоб там, ну, на той час так це виглядало. А з іншої сторони, де зачіпаєшся, там залишаєшся. Переважно воно так працює, життя немає. Так і спрацювало. Немає нічого стабільнішого, ніж тимчасовість, якщо була думка повертатися до столиці. Ні, в мене не було такої думки. У мене не було такої думки, ну, напевно, через те, що мене тут так зразу і розбалували ролями. Зразу. Тобто в мене не було ніякого такого, о, я там почну з таких маленьких. Ні. Причому це вийшло навіть не тому, що так захотів на той час Федір Миколаївич. Стався такий казус. Я коли прийшов в театр, багато хлопців пішло з театру. В силу різних обставин. Хтось десь виїхав, хтось десь був в театр в Америці на гастролях, там кілька людей залишилось. Тобто, а лишилися вистави і лишилися ролі. І мене так швиденько, це був дуже найскладніший, напевно, період був у моєму житті. Тому що я якраз тоді тільки з війська повернувся, мене ж в армію забрали з театру. Я ще рік відслужив в славетному місті Івано-Франківську. І мене якось так дуже скоро ввели в курс справи оцими вводами так, бігом дуже, бо я такий... Такий, на тут папочки, будь ласка. З тої армії прийшов такий дуже в склітки, такий, так, людина без паспорта, як нам казали. І прийшов і каже, Федір Миколаївич, я не зможу вийти на сцену. І кажу, шо, давай так, скільки тобі треба, місяць відпочити, тобі вистачить? Ну, давай, їдь туди до мами, куди ти там, їдь, відпочинь, приїдеш, будемо працювати. Я поїхав, там, відпочив, приїхав, чую, в мене все одно ноги в сцену вростають. Він каже, це ми поправимо зараз дуже скоро. І дуже скоро він це поправив. Мене повводив все, що тільки можна було повводити, плюс нові накази. Максимум задіяли. Дуже скоро мене, ну, а далі вже, далі по наростаючій роботи. Прем'єри, ще роботи. Коли так було багато всього матеріалу, були казуси на сцені? Казуси були на сцені, і текст забувався, і я ж кажу, і ніженьки в підлогу вростали, і таке було, що тебе просто клинило. Найекстремальніший випадок на сцені. Я такий чемний дуже. Нема таких, щоб я десь там не прийшов чи що. Ну, такий. Не в тому костюмі вийшов. На рахунок костюмів були, і це причому за допомогою наших же ж. Ну, ці театральні розіграші я і сам їх дуже люблю. В той час вони так дуже в нас відбувалися стабільно, а особливо, коли молоді спеціалісти приходили до театру. Хрещення проходили. Їх любили, да, якось так перевірити на... Ну, я не знаю, на що. На якийсь гумор чи на що, я не знаю. Була у нас колись така вистава, в неділю рано зілля купала по-кобилянськи. Я спочатку там виходив в народних сценах. Там ж цигани, гуцули, то все, потім знову передягаємося. І потім я вже там грав Грицька спочатку. І відбули сцену першу з циганами, табір. Наступна сцена – гуцули. Крутяться ці смереки по сцені. І ми вже гуцули передягаємося, йдуть такі замальовки танцювальні, між смереками танцюють гуцулки, гуцули. А ми передягаємося, дуже скоро це все відбувається. Ну, це моя провина, тому що треба було ходити на історію костюму, треба було це все добре вчити. І я кажу, сорочки ці гуцульські, кажу, я так до хлопців гримерці кажу свій, кажу, її всередину заправляти чи зовні? А то це все бігом дуже, і ці ще збоку зерку пояси. А вони всі такі, та ясно, що всередину. Ну, і так позаправляли їх всередину. І всі на сцену, і перед виходом на сцену вони так раз їх всі наверх. А я так і виходжу, сорочка всередину. І вони танцюють і кажуть, кіком би живу, що такого дурного гуцула не видів. І все, така була дуже така. Посміялися. Це була мені така дуже хороша наука. А я після того придивлявся, крім гримерки, ще виходив в коридор, дивився, хто як одягнений. На про всяк випадок, так? Такі речі. Якщо говорити про ролі, більш характерні тільки головні ролі, так? Герої чи все ж таки характерні теж? Я люблю характерні ролі. Ну, подобаються. Мені Алла Григорівна Бабенко сказала колись. Каже, Саша, а хто вам сказав, що ви соціальний герой? Ви характерний артист. Працювати, каже, треба в цьому жанрі. Тобто переламували себе? Тобто зміна свідомості, це, так? Не, ти себе переламуєш, себе режисери переламують. Якщо попадають такі хороші режисери, які тебе здатні поламати в різних іпостасіях, це дуже добре. Актору завжди треба, завжди, ну, актор має бути різним, багатогранним. В різному матеріалі має існувати. Тоді він актор.
Окей, а якщо говорити тоді про кіно, нарешті ж мрія втілилася в життя і першу роль запропонували. Що це було? Ну, я в кіно знімався і в Києві, будучи, коли був студентом. Знімався. Навіть в серіал колись попав, «Як закалялась сталь», знімали китайці в Україні чомусь. Самінін Андрій грав головну роль. А я грав білогвардійського офіцера, я вже точно зараз не пригадаю. Ну, це епізоди. Я говорю вже за головні, тобто більш такі виваженіші, другого плану ролі. Ну, ось була роль в фільмі «Екс». Він недовго був в прокаті, я не знаю, чому його на великі екрани не знаю, може там якісь політичні. Ну, як на мене, це таке було бойове хрещення в мене в повному метрі. Він мій не відстав! Батогамі їх вся креп! Батогамі! За що? Чого ж ти мені відразу не признався, що запхав руку до народної каси? Я тобі принесу ті гроші. Я до того такого не мав. Мав якісь там маленькі епізоди, як от в Волоцюгах, там цей Робокоп, малесеньке щось таке. А такої роботи я в повному метрі не мав. І мені дуже допоміг Сергій Лисенко, режисер. Дуже цьому допоміг, бо я був такий навіть не задавлений. Якийсь такий невпевнений в собі дуже в кіно. Ну трошки інші підходи. Інші підходи. Це зовсім інший вимір мистецтва. Це не є сцена, не є театр. Там зовсім інший рівень існування. А ми ж не баловані кіном, особливо тут у Львові кияни. Вони вже трошки щось там почало зніматися, щось вони вже десь там бувають, якимись таких кінорежимах. Ми ж не буваємо у цьому всьому. Ми, на жаль, рідко хто там десь вирветься. А це потрібно також. Це потрібно, тому що, актори мають бути відомі, актори мають бачити не лише зі сцени. Але до чого я вела? Я вела до того, що все ж таки в кіно шукають типажі, і там тебе не дуже сильно мають час розкривати. Це більш такий конвейер, як на мене. Ну так, звичайно, але якщо ти попадаєш в цю обойму, я просто знаю по своїх київських колег, якщо ти попадаєш в цю обойму, то в тебе з'являється можливість і характерний образ втілити, і такий якийсь соціальний план, і будь-яке. Що ви робили для того, аби потрапити в кіно? Це були кастинги чи це було просто запрошення? Лисенко робив тут кастинг. Вони для цього фільму, для «Ексу», це історія про... Ну, це галицька історія, це з-під Львова. Це все відбувалося тут в Городку, і вони й шукали акторів з цього регіону. Вони в Тернополі дуже багато передивилися, вони у Львові, Франківську. Вони киян майже не брали в цей фільм, це все грали наші актори Західної України. Аналізували, чим зачепили на кастингу? Все ж таки, я там розмовляв багато з Лисенком напряму про це. Я такий, що я прямо можу задати питання. Я казав, пане Сергію, а він каже, він мені ще на першому кастингу сказав, що мені здається, що ми з вами ще побачимось. Мені здається. Він тоді сказав цю фразу. Вогник був, так? Так, якось він. Потім ще раз вони приїхали. Бо як потім виявилося, мені директор картини казав, що на цю роль, на цього Миколу, перепробували 57 акторів. А ти, я ж про це. І все одно потім приїхали, і Лисенко ще раз мене викликав і сказав, а тепер вже точно побачимось. Як було в першому знімальному дні? Ми дуже довго розпрацьовували сцену. Там сцена така, вона в старій хаті, це знімали в Переяславі, Хмельницьку. Там є такий музей під відкритим небом, як от наш Шевченківський гай. І в одній з цих хат знімали цю сцену. Дуже довго її відпрацьовували. Тобто її так по... Я потім знімався 3 роки в серіалах, і воно... Ну там дуже скоро цей весь процес. Там нема часу. Це зовсім інші такі об'єми роботи. А тут... Кожне слово, кожен поворот голови, кожен ще дуже класний оператор Сергій Михальчук, який знімав «Поводиря». Тобто все було відточено. Тобто там, так. Да. І він зі свого боку придумував ці всі плавні переходи з руки на стіл, зі столу на персонаж і це все. Тобто це все треба було поєднати. А якщо говорити, це як це поєднати зробити з роботою в театрі, коли є повна зайнятість, а зйомки?
Ну, я змушений був писати за свій рахунок або використовувати свій. Тобто все ж таки лояльно ставляться, так, до того, що є ще зйомки? Тому що якщо це постійний процес, то це складно поєднувати. Ну, от, наприклад, минулої осені, знову ж таки, от, з Орестом Пастухом, ми знімалися разом в фільмі про Сковороду. Я теж там знімався, Олесенка. Але мене там не буде у цьому фільмі по причині моєї зайнятості, тому що не встигли дозняти мою сцену і попросили, щоб я залишився ще на день. А в нас виходила вистава «Сатисфакція», і режисер сказав: «Ні, Саш, мусите бути, бо ви один на ролі, ви мусите бути на прогоні зранку». І я повернувся, і відповідно там мене вирізали і зіграв другий актор, і все. Які були відчуття? Ну, такі відчуття. Прикро. Ну, тут таке, тут це така доля наша. Ти маєш до цього бути готовий. Тобто я ж міг взагалі туди не попасти. Мене взагалі могло це обійти, але мене взяли, мені довірили, і ну, тут вже таке діло. Про вашу дружину і дитину, трішки про особисте. Як це поєднується з театром? Вистачає часу? Дуже мало мені. У мене дуже мало часу на них. Направду. Мені хотілося більше з ними бути. Ну, син дорослий, син закінчує школу зараз, 11 клас, випускник. В театр далі? Ну, він хоче поступати в Карпенко. Все ж таки прив'язали любов до театру. Я серйозно, я навіть відмовляв. Направду відмовляв. Останні два роки він мені про це говорить, я його просто останні два роки відмовляю. Йому кажу, що ну, він взагалі хотів на кінорежисуру поступати. Тут я вже вперся дійсно, я сказав, ну зрозумій мене правильно, ну це цілий світ. Це, щоб осягнути, треба починати все-таки знизу. І він мене послухав, каже, я спробую тоді поступити на акторський, а там, може, перевернутися. Ну, тобто таке. Все ж таки поступав. Це вже буде, це він буде пробувати. А дружина приходить на дружина прем'єру? Дружина на всі мої вистави, ходить на всі мої прем'єри. Немає відношення немає до мистецтва. Де ви познайомилися? Тут, в центрі. А, тобто не в театрі. Далеко не відбираючи. Як вона відреагувала на те, що ви актор? Бо жінки по-різному реагують на такі професії. По-різному. Мене так навіть зачепила така штука, що ну, в неї, може, вона просто так не проявляла, а ходила на всі мої вистави, і в неї не було якоїсь такої ревності там до партнерш, багато було всяких любовних сцен на сцені, там ліжка, ще щось. Ні, вона так нормально це сприймала, тобто це. Не навіть це десь так. А чому? Що таке? Ні? Що таке? А чого? Про вільний час. Чи є його достатньо, і якщо є, то як проводити? Ой, недостатньо. Хотілося б більше вільного часу. Я рибалка це мій такий відпочинок давній. На жаль, останні роки я зовсім не маю часу поїхати навіть якось подивитися на цей поплавок лишній раз. Ну, нема часу просто. Це ж як мінімум треба хоча б добу. Ну, там, з нічною поїхати, скажімо. А в мене нема цієї доби. Просто нема. З сім'єю як проводити вільний час? Ну, коли як? Можемо десь прогулятись, можемо десь. Я кажу, на поїздки часу нема. Я вже так стараюся їх кудись відправити, там двох. Ну, бо я, ну. В нас відпустка чітко визначена. Кінець липня, там початок серпня. А вони мають там інший графік. А ці всі путівки, де десь можна там поїхати десь по якихось там знижках, вони всі мене обходять, ну, тому що я весь час в театрі, я не можу сидіти. Тобто, та й таке. Ну, але ми пробуємо якось цього знайти вихід, десь можемо в якісь гори переїхатися, на якесь море. Ну, все одно ж треба десь відпочивати. Про вашу найбільшу ціль в житті і в творчості? Можливо, дві цілі. Хочеться ще багато зробити і на сцені, в тому самому кіно. Навіть не знаю. Я якоїсь такої собі конкретної. Ну, не знаю, чи то актори, такі вони люди. Я не ставив собі за ціль ніколи там, ну, збагатитися там різко. Не ставив. Так, хочеться, звичайно, там якісь буквально якісь такі нормальні речі. Там, житло, якесь елементарне, якесь забезпечення. Але щоб таке ставити собі, я не знаю навіть. Ще я не задумувався про це. Останніми роками
взагалі те, що от відбувається і в державі, і скрізь, і з цими карантинами, з цими коронавірусами. Мені просто хочеться, щоб всі були здорові. Щоб були рідні, близькі мені люди, щоб були здорові, щоб жили довго. І я гадаю, що я буду їх надихати своїм натхненням, а вони мене своєю присутністю. Та якось, може, я ще осягну якісь вершини. Я не знаю. І що ж, бажаю вам, щоб ви цих вершин досягнули, дякую. Як у особистому житті, так і в творчості. Дякую. Дуже дякую вам. Нагадаю, з нами був заслужений артист України Олександр Нурчук. Побачимося.